якщо б не війна, ми б були десь на екскурсії в Шаланці. Ну, 23 лютого мені задзвонили мої друзі і сказали, що складна ситуація під Маріуполем і треба вивезти дітей з Маріуполя. Старшому сину сказав, що взяв молодших. У мене четверо діток, і вивіз з Маріуполя. А на 24 лютого ми вже з жіною купили квитки на самоліт до Києва. Ну, до Києва ми не долетіли, тому що 24 утром почалось те, що почалось. Я, Сапаров Олексій, вимушений переселенець з Маріуполя, перебував у Хмельницькому. З дітьми ми зустрілися в Хмельницькому, тому що дорога зайняла у мене десь 5 суток. Тяжко было доехать перекладными всеми. Всего не вистачає. Никто ж не готовился, думали, это время на 2-3 дня. То есть у меня была только летняя одежда, потому что мы были в теплой стране. И машина осталась в Борисполе, но я ее забрал оттуда. Ну, дети, что дети? Дети взяли необходимые речи и все. Дома самое страшное, что остались дома фотографии. Мне ни одна не осталась фотографии с детства, с детей, ни одной. Ну, зато кота вывезли, да. Кот у нас дома здесь. Нам дали видео из нашего дома. Ничего нам совершенно. Мало того, что он дом попал под обстрел, часть разрушена. Ну, а потом добрые люди зашли и все вытащили. Дома був дуже потужний бізнес, я не бідна людина була. Зараз ми вирішили допомагати людям в бізнес-сторону, тому що поки не закінчиться війна, будемо допомагати людям, які постраждали більше нас. От у наших переселенців не було ні часу, ні 20 хвилин з підвалу, виходили в халатах, без документів, без нічого. І це тяжко. У Хмельницькому у мене два приміщення комерційних було, тому сюди. Коли приїхали сюди, у меня есть тут товарищ риэлтор Хмельницкий, и он предложил Алексею, говорит, давай, говорит, в одном из помещений сделаем хостел, потому что было жильем жах, да, сгоду. И мы с ним заработали хостел, мы оборудовали его хорошим кондиционером, наладили питание людям, да, на матрасах, на полу, но людям еда покупалась, постиралась. Первое время мы одягом их снабжали, самое бытовой химией и ежей. Я в другом своем помещении, в котором мы сейчас находимся, сделали центр социальной адаптивной адаптации для переселенців. Ми з супругою, ми хочемо людей залишити в Україні, щоб ми допомагаємо знайти їм житло, роботу. Показати на своєму примірі, що треба залишатися в Україні, ми потрібні нашій державі, якби складно не було. Коли закінчиться війна, ну, в першу чергу я поцілую всіх своїх родичів, піду в церкву, буду. Ну, я не знаю, що я буду робити. Буду радуватися, як і всі інші люди.